Она ждала все это время 18 лет. И когда ей исполнилось, она чуть ли не на следующий день пошла сдавать кровь. Как думаете, мне есть чем гордиться? І кров'я вона здає кожні 2 місяці. Сльози Олена називає звичним ділом, коли мова йде про дітей. Сама лікар-педіатр за освітою, жінка із 2009 року стала доноркою крові. Згодом почала залучати колег. Небайдужою залишилася і донька Катерина. Когда я уже не смогла быть донором, я на работе организовывала донорское движение. Ей тогда было лет 14, наверное. Она все это видела. Она видела, слышала. И она мне сказала, а я тоже хочу. Мрію Катерині дозволили втілити тільки у 18. Много сталкивалась до этого времени с онкологией в своей жизни. У меня отчим умер от рака, у меня мама болела раком, у меня друг умер от рака еще в техникуме. Поэтому как бы это все мне очень близко, все эти переживания. Зараз дівчині майже 23, і кожні 2 місяці вона здає близько півлітра крові. Всесвітній день донора став для неї майже професійним святом. Укол для меня это самое страшное. Манту в школе это для меня было. Я стояла последняя в очереди, несмотря на то, что у меня вся семья медиков, и я не должна бояться. Это для меня должен быть позор. Но я себя переборола, и я получаю от этого удовольствие. Олена і сама знає, як воно потребувати донорської крові. У 2010 році у жінки діагностували рак. Тоді відгукнулися колеги. Мені перелили дуже багато крові, мені робили 2 операції, і кілька чоловік з моєї роботи тоді здавали для мене кров. Історія хвороби жінки завершилася добре. І після недуги, усміхається Олена, їй знову вдалося завагітніти. У мене 4 дочери. Катя старша, молодший 3 роки. 2 года назад мне дали подяку за донорство, оно мне висит на стенке. Мне просто приятно здесь находиться, я не ожидаю ничего колоссального. Оля Василець, Олександр Вернигоров, новини 9 каналу.